Спочатку бойових дій. Я приїхала сюди із міста Києва десь на четвертий день. Евакуація, евакуаційний потяг, у нас були обстріли. Тобто, коли почались вибухи, так як і скрізь. Так от і приїхала. Коли це все почалося, майже от весь цей час, який я знаходилась у Херсоні, я знаходилась на своїй роботі. Дуже довго наважувалась на це все. І в один момент просто зібралися і поїхали. Цих людей об'єднує бажання жити та працювати на благо України. А ще усі вони наразі внутрішньо переміщені. Хірург, неонатолог, педіатр, фельдшер вимушено покинули свої домівки та сьогодні працюють тут, у Вараській багатопрофільній лікарні. Колектив хороший, директор привітна, колеги-хірурги привітні, завідувач хірургії. Дуже позитивно всі поставились до того, що в них з'явилась нова людина. Тарас Миколайович спеціалізується на загальній хірургії та ультразвуковій діагностиці. За плечима 15 років стажу, вища кваліфікаційна категорія в хірургії та перша категорія в ОСД. Коли приходять на роботу нові лікарі, це тільки позитив. Вони заряджають новою енергією, вони заставляють людей теж придивитися, прислухатися. І вони прислухаються до тих новинок, які в нашому закладі, але разом з собою приносять якісь свої новинки, які теж нам стають в пригоді. У приймально-діагностичному відділенні зараз працює киянка Наталія. Добре працюється, пацієнтів вистачає і цікаво. Я як педіатр, але тут я якби приймаю пацієнтів і дорослих, і з різними патологіями, і неврологічні, і кардіологічні, і інфекційні. От того для мене це теж як практика, як навчання додаткове. У здравпункті ПТУ РС нині працює Валерія. Родом вона із Херсона, там набувала досвіду фельдшера виїзної бригади швидкої допомоги. Насправді, думки про те, щоб виїхати, виникли не одразу, але вже в якийсь момент так ти вже зрозумієш, що краще все-таки виїхати. Приїжджали російські блокпости, тобто нас дуже сильно перевіряли. Війна змінила життя багатьох людей. Доводиться пристосовуватися до нових умов, підійматися і далі йти. Я переживаю війну вже вдруге. Перший раз я переживала війну в 2014 році. Ірина приїхала з Краматорська. Важкий досвід роботи під час війни прийшов у Донецькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Для порятунку людей там організовували санавіацію. Сирена нас не лякає. Ми знаємо, як евакуюватися, як надавати допомогу і породіллям, і новонародженим, як організувати безпечний вихід. Знаємо на своєму опиті, як це зробити швидко і якісно. Сьогодні усім їм хочеться додому, але розуміють, поки це неможливо. У нас там і робота, і дім, і друзі, і сім'я. Хочеться туди, да. Але тут теж добре. Очільниця Вараської лікарні каже, у медзакладі завжди раді підтримати колег. Треба підтримати людей, які приїжджають, змушені переселитися, бо їм важко. Чим ми можемо підтримати? Не тільки фінансово, а давши роботу. І вони залюбки працюють з задоволенням, з цією віддачею. Люди, які втратили роботу і не мають за що жити, вони цінують те, чого, можливо, і нас війна навчить, і цінувати те, що ми маємо.